Сьогодні у програмі розглянемо педагогічні методи, які використовуються у різних художніх засобах. Також ми спілкувалися із Анастасією Строян, засновницею акторської дитячої студії «Пармезан», яка розповість нам про свої власні методи співпраці з дітьми. А що ж насправді самі діти думають про те, як їх навчають малюванню, мистецтву? Ми дуже часто з вами говоримо про мистецтво, про культури, ходимо на різні заходи, але не завжди ми згадуємо саме чому і як навчитися тому, щоб розуміти мистецтво. Тому сьогодні ми з вами хотіли би поділитися різною інформацією стосовно того, як можна розповідати про мистецтво, як і дітям, так і дорослим, як можна навчитися чомусь новому, чомусь цікавому, та відкривати для себе нові світи, навіть не обов'язково читаючи виключно книжки, а дуже різними способами. Тому сьогодні ми поговоримо про педагогічний процес у художньому вихованні. Сьогодні ми з вами знаходимося в книгарні неспроста, адже зараз українська література, її переклади дуже часто починають показувати дійсно і гарні, і цікаві матеріали, які можуть допомогти як і батькам, так і вчителям розвинути фантазію, допомогти в творчих пошуках для дітей та і старшого покоління. Тому ми зробили спеціальну підбірку, про яку би ми хотіли вам сьогодні розповісти. Це літературна підбірка дуже різного плану, адже, до прикладу, бестселер, можна сказати, такої французької мистецтвознавиці, як Франсуаза Барбгаль, нарешті вже перекладений у 2 томах на українську мову завдяки видавництву «Старого Лева». Є дуже цікавим прикладом того, як можна пояснювати дітям, що таке мистецтво в такій своєрідній ігровій формі. І якщо, до прикладу, в першому томі вона розповідає про більш класичне мистецтво, чому на зображенні ті чи інші фігури знаходяться саме так, адже вся книжка побудована по великому рахунку як різні пункти віку дітей, як вони приблизно можуть запитувати про картини, про мистецтво і приблизні відповіді, як можна про це їм розказати. Тому можна сказати, що сама побудова книжки дуже цікава і інтерактивна, тому що окрім того, що ми знову поновлюємо нашу пам'ять про певні роботи, можливо, відкриваємо і для себе якісь нові періоди, адже все в історичному плані дуже правильно побудовано, починаючи від італійської іконографії і закінчуючи вже мистецтвом 20-го століття. Мистецтвознавиця розказує про те, наскільки багато було різних міфологічних історій у мистецтві, чому художник вибирали ті чи інші кольори, трішки історію про самих художників. Тому саме така література дуже сильно може допомагати як і дітям, так і дорослим розуміти, що відбувається взагалі у світі та в Україні загалом. Але важливим, мабуть, стало те, що сама науковиця вирішила випустити не просто про все мистецтво, а саме окремо про сучасне мистецтво, мистецтво 20-21 століття. Адже це такий пункт в культурному житті навіть України, не дуже заповнений, адже наша освіта зазвичай рідко передбачає правильну освіту в цьому руслі. Адже дуже багато художників є до сих пір незрозумілими для нашого суспільства. Тому ця книжка, навіть її переклад, є дуже важливим, як на мене, у розумінні ось всіх явищ, які відбувалися на протязі 20-го століття, та чому вони мають таку форму у 21-му. Самі навіть роботи не тільки є живописними полотнами, мистецтвознавиця розповідає також про скульптурні міські композиції, чому і де вони побудовані. І
Також дуже багато інсталяцій, які можуть на перший погляд трішки спантеличувати, але саме пояснення і те, як про це запитують французькі діти, це також дуже гарно може показати взагалі весь процес. І, як на мене, ця книжка дійсно може допомогти в якомусь новому відкритті, в новому розумінні сучасного мистецтва для наших дітей. Але окрім закордонних перекладів науковців і мистецтвознавців, які займаються цікавою прогресивною художньою педагогікою, ми би хотіли відмітити роботи вже українських, як і видавництв, так і музеїв, які намагаються також цікаво представляти мистецтво для українського глядача. Якось, наприклад, «Абетка», видана видавництвом «Основи» і створена за сприяння музею Богдана та Христини Хауненків, що знаходиться у Києві. Музей спеціалізується на західно-східному мистецтві, і самі Богдан та Христина Хауненки за своє життя зібрали величезну колекцію європейського живопису, яка перетворилася у цілий музей. І тому цей музей може представити велику добірку дуже різних, дуже цікавих картин, експонатів декоративно-прикладного мистецтва та скульптури. Але ось саме видавництво «Основи» вирішило зробити із цього абетку. І вона вся повністю створена на типології. Тобі ж вибирається одне слово, одна концепція, і кожна буква має свій символ, свою картинку. Можна також побачити декілька картинок на одне слово, що дозволяє не тільки у дитині викликати інтерес до самого предмету, до самого об'єкту, а й до картин, адже вони всі дуже різні, вони дуже різні за стилем, за написанням, за часом, коли це все було створено. І наприкінці вже представляються самі автори робіт, і якщо дитині вже настільки цікаво, чи вона вже доросла до того віку, коли може зрозуміти, хто де є, то вже можна вивчати таким чином живопис, що є також дуже цікавим моментом виховання. Адже саме розглядання, саме дослідження візуальних таких речей, вони теж можуть дуже цікаво впливати на смак дитини у майбутньому. Ну і так, як ми продовжимо все-таки вам розказувати ще про різні українські видавництва, а також українських художників, хотілося б відмітити таких українських художників-ілюстраторів, з якими ми вже мали спілкування наживо. Це творча майстерня «Агравка», а саме Андрій Лесів та Романа Романишин. Ми займаємося ілюструванням книжок, дизайном книжковим, і попри те, ми ще й 2 роки, як займаємося авторськими проектами, тобто ми ще й пишемо власні тексти. Тобто нас цікавить книжка не лише як ілюстроване видання, а фактично як артистичний об'єкт, цілісний, де і візуальна частина, і текстова частина, вони нерозривно пов'язані, рівноцінні і існують на рівних умовах. Ми якось найбільше фокусуємося на дитячих виданнях для дітей. І те, що нас найбільше цікавить, це нетривіальні, часом складні теми, соціальні теми. І, власне, в цьому ключі намагаємося працювати. Окрім всього іншого, ми також дизайнуємо книжечки для наймолодших. Це від 0 до 3 років. Крім того, також такі освітні проекти не художньої літератури. До прикладу, «Шептицький від А до Я», коли береться якась, це серія книжок. Non-fiction. Так, non-fiction книжок, де береться якась відома постать і розкривається її особистість у формі абетки. Тобто на кожну літеру підбирається якесь гасло-слово і таким чином розповідається про цю особу. І хотілося б представити їхню останню роботу. Це робота із серії теж своєрідних абеток, але які присвячені певним дуже важливим діячам української культури. Другим таким експонатом такої книжки з їхньої серії є саме Іван Франко «Від А до Я». Взагалі, якщо ви пригадуєте цю передачу, то самі художники розповідають, що вони завжди використовують дуже різні методи ілюстрації. Вони
здавалося б, і не мають власного стилю, але вони пізнавані тим, що постійно експериментують над подачею. Вони шукають цікаві історії із життя художників, або то взагалі діячі, в даному випадку це Іван Франко, один із дуже важливих культурних українських діячів. І вже пробують представити певні його етапи життя у таких дуже цікавих ілюстраціях. Але знову ж таки, він теж побудований як абетка, адже ми бачимо букву, яка визначає цілий період їхньої творчості і те, як ця творчість і цей період повпливав на діяча. Також важливо відмітити, що художники не соромляться використовувати дуже-дуже різну естетику, тому кожна сторінка виглядає дуже по-різному. Хоча тут використовуються такі моменти, як колаж, графічність, використання історичної ілюстрації, підмальовування зверху, насправді дітям дуже подобаються такі речі. Те ж саме колажування цілих фотографій історичних та додавання різних цікавих елементів, що дуже оживлює і робить книжку дуже такою новітньою. Використання певних архітектурних елементів у ілюстрації. І також хотілося б відмітити дуже важливу у сучасній педагогіці практику, а саме інтерактив, який також можна використовувати за допомогою різних цікавих книжок. І однією із таких хотілося б представити книжку видавництва «Астра», яка називається «Пташенька і кактус». Як ви бачите, книжка дуже велика, вона має тверді листівки, але вона не виглядає пустою білою. Ми розуміємо, що насправді дитина може розмальовувати все, що ми тут бачимо. Але дуже цікавим елементом є те, що у цій книжечці всередині є різні історії, які наче не тільки завдяки картинкам проводять нас по історії цієї книжечки, але і в текстовому форматі. Тим паче, якщо дитина ще не вміє читати, вона завжди може віддати ось цю маленьку книжечку своїм батькам і сама продовжувати досліджувати малюнки. Порівняно із попередньою книжкою, яку ми вам показували, яка повністю має елементи і колажу, і малюнку, тут ми бачимо одну естетику, але ця естетика є дуже спокійних академічних кольорів. При цьому дуже часто ми стикаємося з запитанням, чому дітям завжди показують тільки яскраві картинки, тільки яскраві іграшки, тільки яскравий одяг. Насправді їхній смак може формуватися абсолютно на будь-якій естетиці. Головне це розуміти і не соромитися відкривати для них ось такі різні речі. Тим паче дитина повністю спроможна сама розмалювати ту пустоту, яка їй може бути некомфортна. І навіть самі методи, які використовуються, адже через кожну сторіночку ми бачимо не просто книжечку, десь воно виглядає як такий розгорток, тут виглядає як ось така сторіночка, як проспектик, який іноді нам роздають на вулицях. А тут ми бачимо цілий якийсь дуже важливий текст, який має певну загадку, яку дитина може розгадувати під час читання таких книжок. Взагалі, мій педагогічний досвід складається з навчання в академії педагогічно-гуманітарній. І я навчалася на викладача музики, етики і естетики. Взагалі, можу сказати, що дуже цікава професія, але я перейшла трошечки на іншу, так як ще навчалася на багатьох курсах акторської майстерності, ну і, звичайно ж, у акторській школі. І якось так більше обрала специфіку театральну, яка мені більше підходить. Тому можу порівняти ці дві специфіки – педагогічну, взагалі музичну і театральну. Вони трошечки відрізняються, але взагалі педагогіка, як завжди, залишається. Завжди у будь-якому педагогічному мистецтві є, звичайно ж, робота з дітьми і виховання їхнє. Тому навіть в театральному мистецтві ми не тільки навчаємо дітей якогось театрального мистецтва, акторської майстерності, а навіть педагогіці. Тобто і виховання їх в цілому, і взагалі навіть правила поведінки
десь у якомусь культурному місці театрі. Ну, а в які форми ти це подаєш? Бо знаєш, ну, звикли, що коли це молоді якісь спеціалісти, вони дуже часто експериментують зі всіма такими штуками. От є щось суто твоє? Ну, типу, напевно, є. Скажи про це. Є, тому що мені здається, в нас, в нашій школі, педагогіка проходить в формі гри. І все, повністю, всі уроки я проводжу в формі такої гри для дітей. Ми з ними все, що ми не робимо, будь-яку вправу, навіть якщо вона має якийсь серйозний характер, ми все одно її підлаштовуємо під гру. І тоді діти, якось навіть не розуміючи того, що вони навчаються, вони думають, що вони граються постійно, і постійно в них всі вправи, це в них, а давайте пограємо в гру. А насправді ми так навчаємо. От і це, мені здається, якась наша родзинка в цьому. Ну, а якісь особливі, можливо, є якісь завдання, які ви робите кожного разу, коли зустрічаєтеся? Якось, можливо, на розвиток їхньої творчої уяви чи ще щось? Звичайно, є. Ну, насправді це починається заняття просто з розминки. Розминки, але не простої, як на танцях ми розминаємо тіло, ми розминаємо обличчя, міміку. От різні отакі кривляки, навіть буває кривимось просто, і це дітям дуже подобається. А ще, взагалі, дуже багато вправ на імпровізацію. Тобто, я просто називаю різні предмети, не тільки предмети, навіть якісь різних героїв, професії, або навіть дійсно предмети, якийсь вентилятор, да? Показати вентилятор. Дитина вже думає, як це б вона стала вентилятором. От. Не кожен таке робить, тому, в принципі, і вправи на імпровізацію дуже-дуже-дуже впливають на дітей, особливо на їх творчу уяву вони дуже уявляють і, звичайно, на їх розвиток. І на емоції, тому що чим більше вони цього це роблять і показують, тим більше вони якось відкриваються і мені, і всім людям. Угу. Класно. Ну і тоді останнє, що би ти порадила батькам, які би хотіли якось розвивати в творчому плані своїх дітей? Ну, зазвичай, мені здається, це головне зрозуміти, що дитина хоче. Якщо дитина не хоче того, не хоче тих танців, не хоче, наприклад, акторської школи, не потрібно заставляти її. От це головне. І потрібно бачити в дитині, що їй подобається. Якщо дитина яскрава, в мене були такі випадки, що проводять дитину, і вона дуже яскрава. Вона така емоційна, що просто вона на сцені би, ну, я не знаю, була б одна з головних. Але насправді батьки того не розуміють, що вони кажуть, ой, вона настільки гіперактивна, що ми хочемо її навпаки забрати це в неї і зробити її ось таку порядну, щоб вона вихована була там етикету якогось навчити. Насправді, навіщо це робити? Якщо дитина така гіперактивна і вона хоче це, то навпаки їй потрібно давати це, що вона хоче. От, тому не закривайте своїх дітей, дійсно, розумійте їх і відштовхуйтесь від них вже. Що вони хочуть, туди їх ведіть, в принципі. У кінорубриці сьогодні ми представимо вам мультики, які були створені каналом HBO американським та були націлені на аудиторію маленьких дітей від півроку до трьох. В чому унікальність цих мультфільмів під назвою Classical Baby, тобто класичне дитя? Це те, що там використовується класична музика, яка вже є академічною. Також використовуються картини та предмети мистецтва, які перетворюються в анімацію. Також у мультфільмі задіюються видатні поезії, які інтерпретуються на ніжний дитячий лад. Ритмічність подібних анімацій заставляє дитину чуттєвіше і уважніше прислухатися до творів мистецтва. Тому і вам раджу переглянути подібні мультфільми.
А що ж насправді самі діти думають про те, як їх навчають малюванню, мистецтву? Що таке мистецтво? Воно зробити з нього от бетонну мішалку, корабель, пароход, от, і волкомаз. А чим взагалі можна малювати, коли ти займаєшся мистецтвом? Олівцями. А ще чим? Крейдою. Я люблю писати крейду, не така, щоб ламалась і обламалась, і все. І кінець їй. А що тебе вчать малювати, чи ти сам завжди малював? Так. Да. Мені мама допомагала робити кузови, колеса і кабіни. А чому ти любиш малювати тільки такі штуки? Бо я люблю їздити на них і газувати по калюжах і сигналити. А коли ти їх малюєш, ти пам'ятаєш всі деталі ці, так? Да. Але якщо це йде дощ, то моя машина розмокає і всі ці запчасті розходяться, бо це краска, вона змивається ж. Тільки так. Краще змилась. Але чому ти виносиш свій малюнок на дощ? Ну бо мама не дозволяє вдома малювати крейдою. А ти малюєш крейдою на чому? На вулиці, на площі, в Пушкіним. Бо там краще малюється. Я можу малювати дороги для машин, там, щоб мухи якраз летіли так, щоб треба. Бо раз попадуть під отак от під лоб людині, в лоб так от бемц. Я ще тако. А якби так було в мене, то б я ще перше ще побачив. Кого би ти побачив? Ну от колись случилася аварія на велику. Той самий дорослий хлопчик Ільяс, він заїхав в сосну цим великом, в нього був такий. Ага. І це сталася перша аварія, яку я не бачив. Не бачив чи бачив? Не бачив. А що ти любиш малювати? Квіточку. А чому саме квіточки ти любиш малювати? А фарбами? Фарбами тос. А хто тебе навчив малювати? Чому ти саме любиш малювати квіточки? Сама навчилась. Я можу щось ліпити з лона. Да? А з чого ти любиш ліпити? З пластиліна. Да? А які кольори ти любиш пластилін? Зелений і червоний. А ти знаєш, які вони насправді слони? Якого вони кольору? Якого? Фіолетового. Фіолетового? Ну, хорошо. Дівочки так, що вони фіолетові. Любиш клеїти? Угу. Любиш ліпити? Любиш співати? Любиш танцювати? Любиш ходити в театр? Оце все мистецтво. Розкажи мені про нього. А що ти любиш більше всього? Малювати, клеїти, ліпити, танцювати, співати, в театр ходити. Я люблю малювати себе, квіточки, сонечко, лампу. Хто вас навчив це робити? Мама. Не мама вчить, а мама сама малює, а я за нею повторюю ще. Я за папою повторяю. Не бійтеся показувати дітям неяскраві книжки,
набагато важливіше, щоб зміст, який ви хочете їм передати, був дуже важливим, ціннісним. Він виховував саме ті риси, які ви вважаєте і своїми, які для вас є цікавими. А як і література, так і педагогіка, вона повністю до цього спроможна у нас час. Тому бажаю вам вирощувати розумних, цікавих, красивих дітей та самим завжди старатися освічуватись та відкривати для себе якісь нові речі. З вами була передача «Арт-центр». Мене звати Аніта Немет. До нових відкриттів!